ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. До кінця вересня має бути розроблений та узгоджений новий архетип зупинкових комплексів у Миколаєві. Таке завдання 17 вересня під час апаратної наради поставив міський голова Олександр Сінкевич управлінню архітектури та містобудування міської ради. За інформацією представника управління, проекти вже розроблені та були винесені на розгляд архітектурно-містобудівної ради. Члени цього дорадчого органу повернули документи на доопрацювання з зауваженням та вимогою врахувати сучасні технології та обладнання. Державними інспекторами рибоохоронного патруля протягом тижня з 10 по 17 вересня в зоні контролю на території Миколаївської області викрито 49 порушень та вилучено 162 кілограмів водних біоресурсів. Про це повідомляється на сторінці Миколаївського рибоохоронного патруля в соціальній мережі Facebook. Співробітники рибоохорони склали 16 актів збитків, заподіяних рибному господарству України. Нараховано на суму 60 217 гривень. Вилучено 162,3 кілограмів незаконно добутих водних біоресурсів та 76 заборонених знарядь лову, більшість з яких – мережеві, а також раколовки. Близько 43% жителів Миколаївщини уклали декларацію з лікарем. Наразі відсоток укладання декларацій становить у місті Миколаєві 38,1%, у районах області – 43,8%. Під час укладання декларації лікарі реєструють пацієнтів у системі. Таким чином, Національна служба здоров'я України оплачує закладу, де працює лікар, ведення кожного пацієнта. На цю годину це всі новини. Свою ж роботу продовжує ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїм колегам Тетяні Макушевій та Ірині Федоровській. А я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться вже о 13:30. Гарного вам дня!